Всім доброго дня. Майже під Новий рік, ще пару днів. Ось хочу вам засняти такий кущик шипшини. Неколючий. Це сорт, по-моєму, каламбіфер. Чи карамбіфер. В общем, так якось схожа назва в нього. Дивіться, як рясно він плодоносить. Все в цих ягодах шиповника. Але ці ягоди потрібно було зривати восени, заготовлювати. Значить, шипів на ньому немає. Можливо, де-не-де, там якісь одиночні десь є, ну, але здебільшого немає. Такі от мощні побіги. І тут, де ми обриваємо ягодки, ну, де-не-де ще пару штучок є, а так, то в основному немає, в общем, не колиться він. І дуже рясні ягоди. Тобто тут можна їх отак жменями прям рвати. Но це треба було робити восени. Зараз зимою він вже не дуже мені подобається, він такий підсох, притрухлявий якось. Тобто це треба було зробити восени, назбирати собі шиповника. Є в мене ще другий сорт, який взимку дуже класний. Ну от. Думаю, в кожному саду можна посадити такий кущик. І виросте такий шиповник. Сорт каламбіфер. Дивіться ще мої відео, там буде ще, зараз я зніму відео про другий сорт, який саме взимку смакує найкраще. Тобто в нього будуть плоди такі свіженькі, в виді мармеладки. Тут дуже мало таких. Да. Щось схоже на мармеладку, але їх дуже мало. Кисло-солодкі такі, мармеладного смаку. Ну для цього треба... Потрібно посадити інший сорт, донецький безшипний називається. Зараз я його познімаю.